До початку 31-х Олімпійських ігор залишилося 23 дні. Перші члени збірної України вже за два тижні вирушають у Ріо, а вже нині стартує останній етап підготовки. У Національному олімпійському комітеті сподіваються на вдалий виступ наших спортсменів на іграх і напередодні визначили найкращих атлетів травня та червня. Вперше титул найкращого спортсмена місяця отримали Вікторія Марченко та Богдан Нікішин. Вікторія стала першою українкою, яка виграла золото чемпіонату Європи у стрільбі з лука в індивідуальному заліку, а Богдан Нікішин кілька днів тому також поповнив свою колекцію нагород першою індивідуальною медаллю чемпіонату континенту з фехтування на шпагах. Такі результати ще вагоміші напередодні Олімпіади, адже до Бразилії ніхто туристом не поїде. Прошу Господа Бога і ставлю ціль для себе – показати те, що я вмію на дорожці на Олімпійських іграх. Тому я туди їду фехтувати і показувати те, що я вмію робити. Дуже хочеться отримати якусь медаль на Олімпіаді. Це вперше. Трошки страшно. Для мене участі трошки замало. Мені хочеться бути хоча б в восьмірці, старатися.